Вітаю, дорогі друзі! Це телеканал «Еспресо» і в етері спецвипуск програма відбудови та розвитку міст. Мене звати Леся Вакулюк. І в сьогоднішньому випуску разом з експертами ми будемо говорити про відбудову України, аби всі, хто потребує цього, знали про свої права і можливості, які пов'язані з відновлювальними ініціативами. А також ми хочемо покращити процес відновлення в різних куточках нашої країни. Сьогодні будемо говорити про Запоріжжя, і гостем нашої програми є начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області Олег Галич. Пане Олеже, вітаю вас. Так, добрий день. Перш ніж ми почнемо розмову, я пропоную і вам, і нашим глядачам переглянути сюжет нашого кореспондента Артема Лагутенка про те, якою є ситуація з понищеними домівками у Запоріжжі. Екзистенційна різниця між росіянами і українцями у тому, що окупанти можуть лише відбирати чуже і нищити те, до чого не можуть дотягнутися. Українці ж працьовитий народ, який обов'язково все відбудує. У цей будинок у Запоріжжі торік у березні влучила російська ракета. Окупанти знищили під фундамент кілька під'їздів п'ятиповерхівки. 13 людей загинули. Серед них 8-місячна дитина. Ми були з сином тут вдвох, спали. І коли стався перший вибух, ми побігли до коридора. Син сів на стул, я його накрила і стався другий вибух. Росіяни випустили свої ракети по Ользі і її 9-річному сину. Жінка і дитина вціліли, але не їхня квартира. До цього моменту було страшно, але він не розумів ще настільки, як це може бути. А після цього, звісно, він каже: "Мамо, мені страшно", він боїться, Я не можу. Дуже великий стрес ми пережили. А це Ігор, мешканець вже іншої п'ятиповерхівки у центрі Запоріжжя, яку загарбники обстріляли з систем С-300 у жовтні 2022-го. Ми знаходились з супругою в ванні. Ми були з дружиною у ванні разом із кішкою. Може, це нас і врятувало. Вже за стіною нічого не було. Руйнування у квартирі – це скло, вікна, меблі, одяг. Все, що було на прольоті, все це було ушкоджене. У цьому будинку загинули 8 людей. Один під'їзд знищений вщент. Через атаки російських окупантів у Запоріжжі понівечені десятки будинків і сотні квартир. 20 квартир зруйновано. І, будемо казати, 130 ушкоджені. Це дуже страшно було. Хто на балконі стояв, там хотів плигнути, когось знімали вишкою. Незалежної України 80, це 59 квартир, тобто 59 родин. По вулиці Незалежної України 67, 80 родин. По вулиці Миру 14, 11 родин. По вулиці Кам'яногірська 17 квартир, тобто 17 родин. Запорізька 2, 36 родин. І Запорізька 2Б 36 родин. Та людей, які стали жертвами ворожих злочинів, не залишили на призволяще. Їхнє житло активно відбудовують. Нині у Запоріжжі відновлюють 12 багатоквартирних будинків. По цій постанові ліквідації наслідків Російської Федерації по агентству відновлення пройшло 6 будинків, тобто на яких ще зараз служба відновлення проводить роботи. Завдання відбудови непросте, зізнаються будівельники. Ускладнює все. Ми виконуємо роботи не так називаємо благодаря, а вопреки. І постійні повітряні тривоги, постійні блекаути, які впливають на темпи робіт. Маємо, що маємо, іншого не дано, але ми виконуємо свої обов'язки. Таким будинок Ольги був торік, а такий вигляд він має зараз. Я не витрачаю наразі коштів. Взагалі тут буде капітальне відновлення, і навіть нам предоставили вибір і шпалер, дверей міжкімнатних, підлоги. Є якийсь вибір, не усім все однаково. Більшість домівок у Запоріжжі забудовники планують здати до кінця цього року. Артем Лагутенко, Оскар Янсон з телеканал «Еспресо».
І я нагадаю, що ми говоримо про відбудову в Запорізькій області з Олегом Галичем. Це начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області. Пане Олеже, ще раз вас вітаю. Власне, Запорізька область, її особливість в тому, що це область, де бойові дії тривають, і ворог щодня поповнює кількість тих знищених будинків, обстрілює, відбирає житло, дах над головою, що найгірше відбирає життя наших людей. Чи є якийсь рахунок, скільки тих домівок люди втратили? Так, рахунок ведеться органами місцевого самоврядування. Цих домівок втрачено приватного сектора і багатоповерхівок. На жаль, у мене такої інформації зараз немає, скільки повністю по Запоріжжю та області. А скільки відновлено, чи є такий рахунок? По службі ми ведемо тільки по своїй службі. У нас, відповідно до постанови, ми є замовниками на 6 будинках, які були зруйновані внаслідок російської агресії. Тобто по ним я можу вам надати інформацію. По іншим це потрібно в органів місцевого самоврядування. Власне, от ці будинки, які в вашій компетенції, відновлення яких в вашому відданні, які ці знищення, наскільки вони серйозні? Ми бачили в репортажі нашого кореспондента Артема Логутенка, це порівняння до і після, те, що було після російської ракети, і те, як воно відновленим вже виглядає, це, звичайно, небо і земля. Розкажіть нам детальніше. Дивіться, наскільки серйозні всі будинки знаходяться в центрі міста. Пошкодження по об'єктам різні були. Там, наприклад, вулиця Незалежної України 80, 80 Незалежної України 67. Це були прямі влучання в будинок, які заподіяли значні пошкодження, якраз на відео один з них. Будинки Запорізька 2 і 2Б, які розположені поруч між собою. Потрапила ракета в перший під'їзд будинку Запорізького 2А, і він повністю зараз підлягає відновленню. Тобто він демонтований та підлягає відновленню. По вулиці Мира 14 Кам'яногірська, на щастя, ракети влучили поряд з будинками, тому пошкодження були, скажімо так, від зривної волни. Це пошкодження стін, покрівлі, вікон, балконів і так далі. Тому пошкодження різні, відповідно, проєктні рішення по кожному будинку відповідають їхнім пошкодженням. Як цей процес відбувається? От влучає російська ракета, російський снаряд, є руйнування. Коли настає той момент, що починається відновлення? З чого він починається? Починається спочатку з розбирання завалів, які виконують СНС та комунальні служби міста. Потім міськрада залучає експерта кваліфікованого, який визначає, чи можливо будинок відновити за рахунок капітального ремонту або реконструкції, чи він вже не підлягає і підлягає знесенню. Після того, як експерт надав висновок, що можливо виконати роботи з капітального ремонту або реконструкції, міська рада замовляє, проводить тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації, і вже на основанні виготовленої проєктно-кошторисної документації визначається замовник робіт, і відповідно до тендерних закупівель визначається підрядна організація, яка проводить ці роботи. Скільки ще часу має тривати ось це відновлення? Як гадаєте, коли воно завершиться? Або у вас є якісь плани встановлені? Хоча я не знаю, з планами тепер складно, зважаючи на те, що ми час від часу без світла і час від часу в повітряних тривогах. Так, у нас по проєктам, по проєктної документації це терміни 2025 рік, частина будинків, але завдання від Державного агентства і від органів місцевого самоврядування якнайшвидше повернути людям їх домівки. Тому в планах робіт відновити всі будинки до кінця 2024 року. І це повністю зробити і будинки, і благоустрій території.
Так, дійсно є корективи з тим, що зараз відключається світло. Це впливає так, як на замовлення матеріалів, де компанія, яка виготовляє ці матеріали, також не може швидко їх виготовити, так і на безпосередню роботу. Але завдяки допомозі органів місцевого самоврядування, обласній військової адміністрації ці питання вирішуються в позитивному напрямку, і будемо сподіватися, що не повпливають саме ці, скажімо так, напрямки на кінцеву здачу об'єктів. А хто фінансово допомагає у відбудові цих будинків? Ці будинки фінансуються з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, тобто це державний бюджет, всі об'єкти забезпечені 100% фінансування, тому в цьому плані питання на сьогоднішній момент немає. Мешканці, власники цих квартир поруйнованих, чи є такі, як ми бачили в сюжеті нашого кореспондента, що жінці, яка пережила цю атаку, їй тяжко це згадувати, важко говорити, чи є такі люди, які кажуть, ви знаєте, я не зможу більше тут, в цьому будинку жити, навіть якщо ви відбудуєте, і воно все буде як нова копійка виглядати. Що в такому випадку відбувається? Ну, таких навпаки, всі люди хочуть жити в цих будинках, тому, скажімо так, для комунікації з будинками у нас з мешканцями квартир, які ремонтуються, проходять очні зустрічі по кожному об'єкті, створені там чати в соцмережах. І як там доповідала мешканка, що з кожним, навіть як вже йде влаштування квартири, з кожним там вибирається там колір обоїв, там якийсь ламінат, якісь там ванни в межах тої вартості, яка матеріала, який закладений в проєктно-кошторисній документації. Більшість людей хочуть повернутися в свої домівки. Як ми бачимо на відео, ці будинки, які поруйновані, вони будувалися ще в совєтські часи, були трохи інші вимоги, інша мода, інші планування навіть цих квартир. От зараз при відбудові чи вносяться якісь корективи, чи може власники квартир, чи можуть вони звертатися, не знаю. Хтось там каже, а давайте зробіть мені тут кухню-студіо, а от там, де була кухня, спальню, і так у мене буде спальня і спальня там, де в кухні, і буде тоді трикімнатна квартира вважатися. Чи таке проходить? Таке неможливо, тому що роботи виконуються відповідно до проєкту, а капітальний ремонт не передбачає змінення там технічних характеристик, але але він передбачає повністю там відновлення пошкоджених під'їздів, влаштування мереж нових водогазоелектропостачання, водовідведення, опалення, ремонт покрівлі, відновлення, ремонт скління і вікон та балконів, тобто це нові утеплення фасаду і благоустрій території. Тобто це те, що можливо виконати в рамках капітального ремонту. Тобто він модернізовується, але не так, як там, що хто захотів, там студію або там збільшити квадратуру там в квартирі за рахунок чогось. Пошук будівельних матеріалів, наскільки зараз він є ускладненим, цей процес? Зараз ще за часів, як розпочалась війна, кожна компанія, яка виготовляє матеріал, щоб себе застрахувати, надає матеріал тільки при майже 100%, при 100% передоплаті. І це єдине таке, що раніше можна було там якось там 50%, там 30% надати коштів, матеріал надається, потім підрядник закриває обсяги робіт і виплачує. То наразі зараз всі перестраховуються і надають матеріал, особливо який дороговартісний, при повністю відсотковій предоплаті. Так матеріал, в принципі, питань немає, все вчасно доходить до об'єктів. А будівельники, чи немає браку робочих рук? Бо ми розуміємо, що в нас триває мобілізація, і той, хто сьогодні був на об'єкті, вже завтра може бути на ВЛК.
Так, на жаль, це є питання. Багато людей, ну, скажімо так, бояться працювати в зв'язку з тим СТС, тому що будуть на ТЦК. Але на сьогоднішній момент, ну, якби, ну, питаємося вирішувати ці питання на місцях, тому що, ну, хоча б того, щоб не вивчали повістки до кінця будівельного, ну, завершення робіт на кожному об'єкті окремо. Наскільки органи місцевого самоврядування включені в процеси відновлення житла? Так, органи місцевого самоврядування, скажімо так, дуже допомагають. Це і міська рада, і обласна військова адміністрація допомагають в вирішенні питань з мешканцями, і з комунальними підприємствами, і, ну, контроль від обласної державної адміністрації за термінами, які встановлені. Тобто проходять наради з цих питань, ну, які проблемні питання, ми можемо звертатися і таки там проведення різних нарад з різними комунальними підприємцями або мешканцями вирішувати питання, які виникають по ходу відновлення. Ну, от мешканці, які до вас звертаються, з якими вони питаннями? З питаннями вибору шпалер, кольору шпалер, чи якісь інші їх турбують? Ну, бувають і, ну, такі нагальні, що терміни, ну, виконання, чому так довго, чому таке, ну, різні питання. Чи можете якось загалом усіх заспокоїти? Може, вони вімкнуть телевізор, вімкнуть еспресо і побачать нашу розмову, якраз щось з неї для себе почерпнуть, що там такі будинки в такі терміни вже будуть завершені? Ну, так, ну, перше, там це вулиця Мира, 14, вже у нас там на 90% готова. Потім у нас по планам Незалежної України 67-80, там листопад місяць, це вже з благоустроєм території. Там трохи, ну, в ці ж терміни, там листопад, Запорізька 2 і Кам'яногірська, жовтень. Ну, в принципі, плануємо на всіх завершити в цьому році, якщо нічого там кардинального не зміниться. Відбудова зараз триває майже по всій країні, там, де сягнули російська зброя і де є понищені будинки. Чи відбувається якийсь обмін досвідом з іншими регіонами? Чи хтось, може, вам щось підказує, або ви комусь підказуєте з власного досвіду, обмінюєтеся ним? Ну, у нас проводяться Державного агентства наради серед служб відновлення в тих областях, в яких проходить відновлення. На нарадах обговорюються проблемні питання, шляхи їх вирішення, там, як в дальшому. Тому, скажімо так, комунікація, скажімо так, у нас іде від агентства по, ну, скажімо, по областям. Вони, ці питання у нас, в принципі, однакові, тому, скажімо, досвідом таким чином будуть. Проблемні питання при відбудові, які найчастіше трапляються? Ну, це, скажімо так, дуже там проєктувальникам, коли будинок ще повністю не розібраний, на стадії там його виготовлення проєкту, можна багато що не врахувати. І це такі там виникнення додаткових робіт, там, що теж там терміни можуть завершити, там коригування проєктної документації. Ну, такі технічні моменти, що потребують обговорення там між нашими службами там, і нашим вищестоящим керівництвом. Пане Олеже, я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку з Запоріжжя був Олег Галич, начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області. І це був спецвипуск програми відбудови та розвитку міст. Мене звати Леся Вакулюк. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступної суботи о 18:30.